Вітаю! Давайте разом підведемо підсумок найпомітніших подій доби. Кременчук оперативний в ефірі. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців громадяни зверталися понад 200 разів. По Автозаводському району надійшло 128 звернень, з них 7 повідомлень про злочини. Крюківський район – 59, з них кримінальних правопорушень – 13. Кременчуцький район – 25 звернень, з яких зафіксовано 4 злочини. Кременчуцькі патрульні продовжують затримувати водіїв, що керують автівками в стані алкогольного і наркотичного сп'яніння. Лише за вихідні поліцейськими складено 21 адміністративний протокол за керування в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Так, в Автозаводському районі за порушення правил дорожнього руху зупинено автомобіль ВАЗ-21013 під керуванням 32-річного громадянина. Результат освідування водія показав 2,25 проміле, що в 11 разів перевищував допустиму норму. До того ж, особа вже була позбавлена права на керування транспортним засобом за керування у стані алкогольного сп'яніння. Щодо водія патрульні склали протокол за частиною 2 статті 130 та частиною 3 статті 126 Адміністративного кодексу України. Водій, пам'ятай, п'яний за кермом – злочинець. І до пригод на дорозі. Вчора по вулиці Першотравневій біля магазину «Фокстрот» сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автомобілів «Ауді» під керуванням 38-річного чоловіка та автомобілем «Опель Вектра» під керуванням 28-річного чоловіка. Після зіткнення авто «Ауді» зіткнулося з деревом. Зі слів очевидців, авто «Ауді» виїхав на зустрічну смугу руху для здійснення обгону та здійснив зіткнення з автомобілем «Опель», який виконував поворот. Водія автомобіля «Ауді» госпіталізовано до лікарні. Обставини пригоди наразі з'ясовують слідчі кременчуцької поліції. Вчора до лікарні госпіталізовано малолітню дівчинку. Батьки запідозрили, що дитина могла отруїтися таблетками-антидепресантами, тому терміново направили дитину до лікарні. Наразі стан дитини задовільний, перебуває під наглядом медиків. Правоохоронці звертаються до батьків з проханням зберігати ліки, побутову хімію в недоступних для дітей місцях. Кременчуцькі патрульні завадили кременчужанину стрибнути з мосту. Вночі близько 3-ї години патрульні поліцейські отримали виклик про спробу самогубства. Місцеві водії повідомили про те, що молодик перебуває на Крюківському мосту, намагається стрибнути. Прибувши за місцем виклику, на перилах мосту було виловлено 30-річного чоловіка. При спілкуванні з останнім було встановлено, що після сімейної сварки останній мав намір на самогубство. Чоловіка було доставлено за місцем мешкання. Його життю нічого не загрожує. Поки що це все. Будьте уважними на дорозі, не порушуйте правопорядку та не потрапляйте до новин Кременчука оперативного.